Доброго дня. Сьогодні 12 вересня 2020 року. Хмельницька область, Анатолій Єврозіл. Отже, нам необхідно на ЗІЛ приготувати трос. Трос, який буде тримати кузов по цій точці на розтяжках до цих точок. Що ми приготували? Показую. Отже, ми приготували дві ось такі скоби. Матеріал товщиною 12 мм. Два хомути. Беушні, но надійні. Такого зразка, такого виконання. Дивіться. Бачите? Ось сюди заходить. Сідає. Оцей. Ця дуга. І затягується. Приготували ми ще трос, ось такий, товщина його, товщина, заміряємо, дивимося, товщина показує 16 мм. Отже, приварюємо ось ці скоби, сюди до підрамника, приварюємо. Відповідно, до цих скобів будемо кріпити трос через хомут. Дивимося. І так гачки ми приварили. Ось так, причепили їсть тут, як то кажуть, з допомогою якоїсь матері і зубила. Штоп ми накрили, щоб на дзеркало нічого не бризнуло, ніяка іскра. І так, ми ще приготували центральний такий винт, кріплення ось таке для троса. Воно є по центру кузова. Так що приміряємо трос далі. Що ми робимо ще? Обрізали рівно трос болгаркою. І для того приготували ось такі втулочки. Бачите, розрізані. Втулочки вставляємо. Збиваємо докупи. Отже, вийшла у нас ось така шапочка, тулочка проварена і шапочка. Трос непогано вариться, якщо дотримуватись всіх процедур. Дивіться. От заплавили трос, вийшла шапочка. Просто натягуються. Ось вони натягнулися. Це їхня межа.
я майже натягнув і зафіксував. Затягнув хомути. Ось тут я використав пружини, щоб вони тягнули труси. Так, все, що дається, все по цьому. Кому сподобалось, ставте лайки. Кому не сподобалось, пишіть зауваження в коментарях. До побачення, бувайте здорові!